Одесити масово продовжують збирати колекцію марок, присвячених повномасштабній війні Росії проти України. З самого ранку 28 червня біля одеського головпоштамту вишикувалося безліч охочих купити марку «Українська мрія». Зазначу, що ескізом для нового поштового знаку став малюнок 11-річної Софійки Кравчук із міста Любомль Волинської області. На малюнку зображена мріюча українська дівчинка, а також найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія», що летить до зірок. Сьогодні ми запускаємо в обращення нову марку, яка називається «Українська мрія». Вона символізує незламність українського духу і волю к победі, волю к перемоги. І також в обращенні всіх наших заветних желань, які дозволять нам зробити країну сильніше, крепче і побідити в цій страшній війні. Нагадаю, що Ан-225 «Мрія» окупанти знищили у перші дні повномасштабної війни. Єдиний найбільший у світі літак знаходився на аеродромі у Гостомелі. Директор Одеської дирекції «Укрпошти» прогнозує, що нову марку розпродадуть максимально швидко, адже загальний тираж склав 3 мільйони екземплярів. У порівнянні тираж першої та другої військової марки, присвячених крейсеру «Москва», склав 1,5 мільйонів екземплярів відповідно. Марка випускається номіналом У. Номінал оцінюється в 12 гривень. Общий тираж марки 3 мільйона штук. Тому ми рахуємо, що марка буде розпродана. Сьогодні офіційний перший день старту продаж. І вона буде розпродана в максимально короткі строки. На наше відділення зайшло 26 тисяч листів. Це по 6 марок на одному листі. Ну, відповідно, можете умножити. Около 130-140 тисяч марок. Як і минулого разу, на придбання марки діють обмеження щодо кількості. В одні руки допускається не більше, ніж 2 аркуші марок, 5 конвертів та 5 листівок. Одесити, які прийшли за новим поштовим знаком, збирають цілу колекцію. Щоб купити мрію, займали чергу біля головпоштамту з 5-ї години ранку. Нову марку вважають не менш важливою, ніж попередні. Всі марки очікував. Прийшов дуже рано, і для мене це все. Я дуже рад, що була така можливість купувати цю і марку, і конверт, бо Україна понад усе. Це кращий дизайн, на мій погляд. Я знаю про цю марку, що її нарисувала дівчинка, намалювала 11-річна. Дуже крута. Це самоліт найбільший в світі, він построєн нами, Україною, і тому, звісно, він має огромне, ну, ця марка має огромне значення, навіть, мені кажеться, побольше, ніж російський корабль. За прошлой маркой я стоял с 7 утра до где-то до часов 3 дня. Вот. И, а сегодня с 5 утра до, ну, часов до 10. За словами дирекції Одеського головпоштамту, «Укрпошта» не збирається зупинятися на мрії і вже анонсувала продовження військової серії марок. У липні з'явиться поштовий знак під назвою «Доброго вечора, ми з України». Далі планують випустити марки з улюбленцем українців патроном. Следующая марка, которая будет у нас запущена в обращение, эта марка называется «Добрый вечер». Все вы ее, наверное, уже видели, многие голосовали и на сайте, и голосовали на программе «Дия». Поэтому она выйдет в обращение в пределах до первой декады следующего месяца. После «Добрый вечер, мы из Украины» будет долгожданная марка «Патрон» с собачкой, с изображением собачки. Я думаю, будет ажиотаж, ну, значительно еще больше. «Українська мрія» стала справжнім символом віри українців у краще, а також продемонструвала волю нашого народу до перемоги. І хоча російські орки зруйнували Ан-225, у серцях українців він назавжди залишиться гордістю української нації. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».